У Павлограді в руках 6-річного хлопчика розірвалась граната. Дитина знайшла вибухівку, граючись на вулиці. Скаліченого малого доставили до обласної дитячої лікарні. Деталі нещасного випадку знають наші журналісти. Сліди крові нагадують про нещасний випадок, що стався тут напередодні. 6-річний Руслан під час прогулянки знайшов під деревом невідому річ. Вирішив принести її додому і показати батькам. Катерина, мати постраждалого хлопчика, розповідає, навіть не уявляла, що це може бути вибухівка. Жінка у розпачі, просить не показувати її обличчя. Возвращається і показує мені якусь штучку, серебряну, таку продовгувату, длиною з пальчика, з якими-то. Я говорю, сынок, это, говорю, какая-то гадость, надо выбросить, пойди мусор выбрось. Я говорю, там мусорники у нас рядом стоят, контейнеры, баки. Иди выбрось, я говорю, не трогай. Бабах услышала, как-то вибрация какая-то была по двери. Я босиком прямо на улицу как выбежала, и все. И что увидели? Увидела, как... Мой син стоїть закровавленою рукою. Катерина одразу викликала швидку. Хлопчика доправили у обласну дитячу лікарню. Деталям вдалося поспілкуватися із маленьким Русланом. Та тільки за закритими дверима палати і без камер. Дитина розуміє, що пальчики вже не повернути, і плаче. Це травма вважається тяжелою. Ребенок стане інвалідом. Никакие даже пластические операции не смогут, конечно, восстановить концевые фаланги. На рентгенівських знімках видно, 4 пальці Русланчика просто відірвало. Як вибухівка опинилася біля їхнього будинку і скалічила дитину, ні батьки, ні його друзі не розуміють, тільки здогадуються. Вона взяла отут, именно отут. І от тут, видите, там кров. От, от один кусок кожи. І от второй. Люди и дети думают, что это ВДВшники, потому что граната там никак не могла быть. Граната, говорят, сато привезена. Визначити походження вибухівки – завдання експертів. Кримінальне впровадження за фактом вибуху вони вже відкрили. Уголовне производство відкрите по статті 263 Уголовного кодексу України. Це незаконне хранення огнестрільного оружия. У лікарні хлопчик проведе ще 2 тижні. Його мати Катерина на гіркому досвіді радить усім дітям та батькам бути обачними. Хочу сказати другим дітям, діти, будьте акуратні, пожалуйста, не підіймайте нічого на вулиці. Якщо ви підіймаєте щось на вулиці, є мусорні баки, вибрасуйте їх. Анастасія Галкіна, Андрій Бережний, Гарі Вагнер, Дарина Дубинка. Деталі.